Вітаю, Оксано. Так, продовжуємо слідкувати за самітом НАТО. Нагадую, що десь приблизно о 17:00 теоретично мала би бути ще одна прес-конференція президента Зеленського, який також має зустрічатися сьогодні з лідерами Великої Сімки, бо вони обіцяють історичні рішення у сенсі гарантії безпеки для України. Ще має бути зустріч з Джозефом Байденом, тобто можливі різні сюрпризи, сподіваюсь, приємні. Але коли ми говоримо про НАТО, то тут в Україні одностайність. За даними Київського міжнародного інституту соціології, за останніми цифрами, 89% українців підтримує вступ нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. Але така єдність була далеко не завжди. З нами Антон Грушецький, виконавчий директор Київського інституту, Міжнародного інституту соціології. Антоне, вітаю. Добрий день. 89% для країни – це фактично одностайність, я так вважаю. Але починали ми з далеко нижчих цифр. Можете нагадати, коли вперше КМІС почав ці заміри нашого ставлення до вступу України в НАТО і якими вони були? Насправді, заміри ставилися ще в 90-х роках і 2000-х роках, але ще навіть 15 років тому, в часи Бухарестського саміту, всього 15-20% українців підтримали вступ в НАТО. Тобто була єдність, але протилежна. Всі були проти вступу в НАТО. Навіть до завершення Революції Гідності, до початку окупації Криму, не більше 20% підтримали вступ України в НАТО. І, в принципі, в усіх регіонах практично більшість була проти членства України в НАТО. Тобто, фактично, можна Росії подякувати в лапках за таку зміну полюсів у ставленні до НАТО серед українців? Ви абсолютно праві. І це означає, що не те, що вступ України, бажання вступити в НАТО спровокувало Росію напасти на Україну. Це навпаки, серед українців зросла підтримка вступу в НАТО через агресію Росії. І особливо через широкомасштабне вторгнення 22-го року, тому що навіть до 22-го року існували регіональні розбіжності в поглядах на це питання. Тепер же у нас в усіх регіонах абсолютна більшість підтримують вступ України в НАТО. А де, я здогадуюсь, звичайно, але який регіон більше, а який менше підтримує, якщо можна? Відносно найменше підтримує традиційно Схід, але навіть там це майже 80%. Трохи більше 90% це на Заході, але це різниця не суттєва, тому що вона аналітично, все одно абсолютна більшість Сходу, абсолютна більшість Півдня, Півночі, Центра, Заходу бачить Україну в НАТО. Тобто зараз це питання, це консолідована позиція української нації в усіх регіонах. Добре, але після вчорашнього саміту рішення, точніше, оприлюдненого самітом комуніке, коли ми не отримали прямого політичного запрошення, на яке, чесно кажучи, сподівалися, існують побоювання про те, що українці можуть трохи охолонути, мовляв, сприймаючи це так, що НАТО не дуже нас прагне прямо зараз запрошувати до себе. Наскільки обґрунтовані такі побоювання, Антоне? Насправді, деяке знищення може відбутися. Це таке певне розчарування, особливо частини громадян, які до цього не сильно підтримували членство в НАТО. Але істотно це не вплине, тому що для українців членство в НАТО – це все, в першу чергу, питання безпеки і безпеки зараз. Якщо замість членства зараз Україна отримає, прямо зараз може отримати певні гарантії безпеки, які будуть зрозумілі кожному українці і будуть відчутними на полі бою, то українці будуть готові все-таки потерпіти ще якийсь час до кращих часів. Тобто все питання в тому, яка практична підтримка буде надана Україні прямо зараз. Чи це будуть порожні декларації і повільне постачання зброї недостатньо, але якщо це буде швидке постачання потрібної зброї, то тоді, звісно, це питання НАТО не так вплине вчорашні події на зниження підтримки. Ну, але вам, як соціологові, напевно, вже доводилося бачити у своєму професійному житті моменти, коли люди так об'єднуються навколо якоїсь ідеї, а що потім відбувається? Це добре, що така висока підтримка і така єдність у цьому питанні? Чи це ризиковано можливим розколом у ставленні до вступу в НАТО? Наразі це питання дуже хороше, тому що якщо 15 років тому в Бухарестському саміті можна було посилатися на громадську думку в Україні, що більшість українців проти, то зараз така консолідована позиція – це потужний аргумент і всередині України, і за кордоном, що це дійсно бажання української нації. Також це сигнал нашим внутрішнім українським елітам про те, що не треба розгойдувати човен. Ви бачите громадські настрої. Якщо виборці цього хочуть, то, будь ласка, дотримуйтесь того, що виборці просять. І тому це питання, воно не буде розколюючим, воно навпаки буде консолідувати українців і навпаки з хорошого не буде використовуватися нарешті в виборчих кампаніях як емоційно мобілізуючий фактор. Так, як варіант, хоча нам ще треба дійти до якихось виборчих кампаній, щоб перевірити це твердження на практиці. В такому разі в мене ще є одне запитання. 89%
хороша цифра, але зараз є, чесно кажучи, певне обережне ставлення до соціології, оскільки соціологічна вибірка, яка завжди базується на демографічних показниках, вона через великі зрушення людей, переїзди, багато мігрантів, багато вимушено і внутрішньо переміщених осіб, багато територій окуповано. Наскільки ці цифри за вашими соціологічними стандартами є релевантні? Ми проводили різні методичні експерименти, і вони показують, що і зараз опитування є репрезентативним. Ну, по-перше, різні категорії населення все одно беруть участь в опитуваннях. По-друге, вони щирі у своїх відповідях. По-третє, ми зараз проводимо опитування методом телефонних інтерв'ю переважно, і вони дозволяють досягнути всіх громадян на підконтрольній уряду України території. Крім цього, оскільки з таких питань немає великих відмінностей між чоловіками і жінками, різними поколіннями старшого молодшого віку, тому насправді навіть недосконала демографічна статистика, якої зараз немає, вона не впливає на кінцевий результат. Тобто все-таки ті ж 85-90% – це те, що реально ми маємо станом зараз в українському суспільстві. І останнє запитання, Антоне, а є ще куди рости цій цифрі? Тобто ви бачите потенціал для збільшення прихильників НАТО в Україні, чи це вже межа? На мою думку, це межа, і це може бути хіба що емоційна реакція, наприклад, на перемогу України, членство в НАТО, і в якийсь короткий період ми можемо і вище, але якщо якесь опитування показує 100%, то це, скоріше, буде питання до якості проведеного опитування. У нас навіть зараз довіра до Збройних сил України – це 95-96%. І можна запитати, чому не 100%, але ж ми розуміємо, що є все-таки певний відсоток специфічних громадян України. Тому такий показник – це вже, в принципі, практична стеля для України. Хороше визначення. Специфічні громадяни України. Дякую, Антоне. Антон Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології, був з нами на зв'язку.